В Черкасах вночі вбили депутата міської ради Михайла Бінусова. Його розстріляли невідомі з автомата Калашникова біля гаражів, де загиблий сам паркував автівку. Охоронець паркування нічого нікого не бачив, лише чув постріли, повідомили в поліції. А в мерії журналістам розповіли, що Бінусова нещодавно призначили в департамент житлово-комунального господарства боротися з корупцією.